Рівність перед законом та свобода слова. 10 грудня світ відзначає День прав людини. Його почали святкувати після затвердження Генеральною асамблеєю ООН Декларації прав людини. Що знають дніпряни про свої права, дізнаємось у питанні дня. Права людини – це найважливіші наші права. Це права, в першу чергу, на освіту, на охорону здоров'я, так, на захист та безпеку, на свободу слова. Ще багато яких прав є, ці права записані в нашій Конституції. Прежде всего, это наши дети, это их будущее, то, что они могут достичь в этой стране. Право на обучение, на нормальное питание, на нормальную медицину. Ну, понимаете, смысл огромный заложен. Так в двух словах не скажешь. Но настолько это понятно. Прежде всего, чтобы нас не угнетали. Не угнетали, не обманывали нас. Это тоже права человека. Щоб мене ніхто не трогав, щоб я мог жити спокійно. Що ще? Права людини. Куди я можу йти спокійно, коли мені ніхто не диктує свою волю? Щоб я жив свободно. Свобода слова – обов'язково. Ну, безпека. Безпека – це, тим більше в наше час, це, мабуть, дуже важливо. В нашем мире тяжело очень ответить на этот вопрос, потому что наш народ настолько уже забыл, что он имеет хоть какое-то право, хоть на что-то. Я бы хотела и иметь возможность повлиять на какую-то общественную среду с помощью наших, допустим, там, не знаю, политиков каких-то, даже городских. Это очень такое абстрактное понятие. Меня больше волнует, когда нарушаются какие-то конкретные мои права, но опять же, їх нарушення ніким потім не буде наказано. Право людини – це її влада, це її захист, це вирішення проблем. Це людина, яка має право на захист, не байдужість оточення влади, а на свої власні права особисті. Права людини для мене те, що йому, людині, чоловікові, ніхто не диктує, що йому потрібно робити. Де йому ходити, а для цього є права. І якщо чоловік що хоче, те й робить в рамках законів, в рамках Конституції, в рамках общества, то йому ніхто не може указувати, що потрібно робити. І ніхто не може нав'язувати свою волю чоловікові. Відстоюйте свої права та поважайте права інших. Станіслав Борисенко, Кирило Новіков, Дніпро ТВ.